Всім привіт! Сьогодні у нас огляд пам'ятної монети, яка присвячена одному з найпопулярніших українських поетів-гумористів. Заслуженому діячеві мистецтва України, лауреату премії Остапа Вишні та першому лауреату премії імені Петра Сагайдачного Павлу Прокоповичу Глазовому. У 22-му році було 100 років з його дня народження. Гумор поета-сатирика доброзичливий, байкам притаманні дотепність і влучність, багато творів мають риси народного анекдота та додають доброго настрою. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено напис «Україна півколом», праворуч від якого малий державний герб України та рік карбування монети 2022. У центрі композиція стилізованої розкритої книги, на тлі якої крісло-гойдалка, над яким пролітає муза митця, праворуч театральні маски, які символізують театр життя, в якому поет викриває і висміює негативні явища. Внизу напівколом номінал монети 2 гривні і логотип НБУ внизу праворуч. На реверсі монети розміщено стилізовану розкриту книгу в шаржовому стилі, на тлі якої зображено портрет поета, навколо якого написи «Усмішки», «Байки», «Гуморески». Ліворуч і праворуч на дзеркальному тлі образи героїв його гуморесок. Унизу напис 1922-2004 – це роки життя поета. І напис «Павло Глазовий». Деякі його гуморески актуальні і зараз, наприклад, гумореска «Найкраща мова». У природі має місце мішанина всяка. Подружились на подвір'ї кіт і злий собака. Кіт хвалився-вихвалявся, більш не буду днявкать. Щоб довір'я заслужити, буду тільки тявкать. А коти і кошенята занявчали хором, рідну мову забувати, як тобі не сором. Це почувши, розлютився, розізлився псище і загнав котяче плем'я на брудне горище. Ах ви ж кляті паразити, я вас наскрізь бачу. Вам собача не годиться, вам давай котячу? Тож давайте поміркуємо, в кого мова краща, чи не в того, хто страшніший, в кого більша паща? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.